Алушта, киви-киви, эфти-пари, поехали! Почему ты приехал отдыхать именно в Алушту? В мене друзі приїхали сюди, і я згодився з ними поїхати, тому що це круто. Алушта – це дуже приємний курорт. Досить приємно відпочивати тут, люди тут приємні, і досить так настрій добрий весь час. Це спонтанно вийшло. Як так вийшло? Рішили з дівчинками поїхати відпочити, і рішили іменно в Крим. А Алушта нам підказали, це буквально в Сімферополі на ЖД вокзалі. Я тут вже була два рази, мені дуже подобалось, було весело, і ми збіжали, на самом деле, із Штормового. И нам здесь весело. Нам нравится все. Нет, нам не нравится, что у нас очень далеко квартира от моря. У меня здесь подруга живет, в гости приехала. Когда-то давно я здесь 4 месяца жила. В принципе, все нравится. Я слышала, что город «Жемчужина Марии». Мне очень понравилось это название. Я захотела сюда приехать отдохнуть. Because it's amazing place. I like so much. Very nice people. Отлично. За сколько вы снимаете жилье, сколько вы за сутки платите, устраивает вас те условия, в которых вы живете? Сутки 700 гривен, получается, за троих. А условия? Условия замечательные, у нас две комнаты, кровать, диван, душ, туалет, кухня. За 10 дней 1550 гривен від політехніки. Досить все влаштовує, дуже шикарно. Ми платимо 300 гривен, в цілому устраивает, но далеко, но мы готовы с этим мириться. Я плачу за жилье 200 гривен, мне очень нравится, я живу в частном секторе. From my side I pay too much, because, you know, my hotel is very nice, because me I need this, you know, because I'm coming here 10 days just for relax, you know. And I don't care about money, just I need to relax, to be happy, it's very nice. Скажите, как вы думаете, современная молодежь едет отдыхать в Крым для того, чтобы купаться на море и загорать под солнцем, или все-таки ходить в клубы и знакомиться в первую очередь? В первую очередь загорать. Клуби знакомства. Сейчас, зараз дуже багато людей именно цьому віддає перевагу. Клуб! Девушки. Почему-то мне кажется, что ехать на море, а вторая цель – это познакомиться с кем-то. The beach and to swim in the sea or come in club and dance. What is more important for you personal? No, for more important for me, it's first, it's the activities. When you see the activities, very nice. You see something so special. From my side, if I'm here the boss in Alushta, I put in the door in Alushta, welcome in heaven. Because seriously, it is the heaven. Seriously. Были ли у тебя когда-нибудь курортные романы? Были. Були. Все починається, можна сказати, з дискотеки або з приємного спілкування з людиною. Буквально по вулиці можна йти і просто почати вільно спілкуватися з людиною, і тоді вже все добре йде. І чим обычно закінчується курортний роман? Слізьми і прощанням. Коли ти в місті своєму знайомишся, людина розуміє, що вона до тебе прив'язана своєю територіальною точкою. А от якщо ти, наприклад, тут, то ти розумієш, що більш цю людину можеш не побачити, тому ти більш відкритий. Скажіть, а можуть ли якісь серйозні продовження бути у курортних романах? Я думаю, що да. Наприклад? Продовження відносин, взагалі, в принципі. Города у нас, транспорти є, доїхати можна. Связь є. Спочатку коктейльчик, потім винище, потім віскаря хлопнути, потім водяри. А потом уже пофигу. И там уже роман, свадьба, все что угодно. С прогулок по пляжу. А чем заканчивается? У меня ничем. И честно сказать, то у меня не было. Может быть, что-то начиналось, но я бы очень хотела, чтобы это было. Я еще надеюсь, у меня еще все впереди, и у меня все начнется. How did you start in the club? Because what did you say? I can't tell you now what exactly I say. But it's the first impression, it's very nice, you know. When you see in eyes, the eyes tell you everything, man.
отдых в Криму чим отличается от отдыха за границей? Ну, чесно кажучи, не відпочивав ще за границею, але можу сказати, що в Криму ти дійсно відчуваєш атмосферу молоді, тому що за границею часто старші люди відпочивають, а тут молодь ходить, крики, дівчата, все ще може бути. Значительно вигідніше в Криму, так як порівнює навіть Ростов і Крим, ціни значительно відрізняються. Дешевле, звісно ж. В Криму дорожче. Это я вам по личному опыту скажу. Там сервис лучше. Ну и по ценовой политике, в принципе, ничем не отличается. Люди все свои классные, все понимают друг друга. Когда едешь за рубеж, люди чуть-чуть такие, тебя не понимают. Как бы разногласия в языке, разногласия в взглядах на жизнь. А здесь очень классно, весело и задорно. Не забыть хорошее настроение. Пошли. Это была рубрика «After Party». «Weekend Express» продолжается дальше.